поділитися вакцинами з біднішими країнами, закликають світових лідерів і зірки шоу-бізу, і ВООЗ, і чиновники, бо статистика красномовна. Близько половини усіх сироваток у світі використали лише у двох країнах. Про вакцинну справедливість розкаже Олена Абрамович. Вакцинація не може бути привілеєм для багатих. Її потрібно зробити доступною для всіх. Флешмоб з таким закликом запропонувала організувати американська співачка Білі Айліш. Нам потрібно закликати глав держав, корпорацій та меценатів взяти на себе зобов'язання, щоб світ міг оговтатися від руйнівних наслідків пандемії. Що швидше ми візьмемося за це разом, то швидше ми зможемо повернутися до життя і почути живу музику. На батьківщині Білі Айліш у США наразі використано найбільше вакцин порівняно з іншими державами – 65 мільйонів доз. Ще 40 мільйонів щеплень зробили в Китаї. Наразі у всьому світі введено 210 мільйонів доз вакцин, але половина з них припадає лише на дві країни, а 80% загалом використано в 10 державах. Понад 200 країн і територій ще не починали імунізації. Поділитися з біднішими країнами вже зараз хоча б 5% вакцин минулого тижня закликав французький президент Еммануель Макрон. На його думку, насамперед це могли б зробити Сполучені Штати. Та Джо Байден іншої думки. Доки не вакцинують американців, роздавати препарати нікому не будуть, заявив він. Підтримала заклик Макрона й очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вакцини повинні дістатися до всіх куточків планети якомога швидше. Та, власне, до Єврокомісії в багатьох європейських лідерів і найбільше питань, бо препарати навіть до ЄС не надто швидко доправляють. Так у ЗМІ поширили чутку, нібито оксфордська компанія AstraZeneca знову не виконує плану. У першому кварталі було на 60% доз менше, у другому можуть затримати половину. У відповідь, низка країн вимагає негайно розширити потужності виробництва вакцин у ЄС. Нам слід знайти способи надати необхідну підтримку виробникам сироваток, зосередженим у Європі. Якщо вони зіткнуться з непередбаченими перешкодами в процесі виробництва, потрібно адаптувати наявні виробничі потужності та створити нові. В AstraZeneca взялися всіх заспокоювати. Мовляв, щоб виконати план, завезуть вакцини із заводів з поза меж ЄС. Що робити і як ділитися сироваткою з іншими, коли й самим не вистачає, лідери Євросоюзу мають обговорити під час онлайн-ради в четвер. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».